Удар по Міністерству охорони здоров'я кардіохірург Борис Тодура завдав 1 січня. Він розказав, що чиновники заблокували тендер за програмою «Боротьба з серцево-судинними захворюваннями». І в лікарнях немає життєво необхідних матеріалів. Серед 360 мільйонів, які планувалися на серцево-судинні захворювання, Інститут серця повинен був отримати не деньгами, а расходными материалами, 447 стентов. В целом мы должны были получить на 50 миллионов расходных материалов. Міністерство на такі заяви відреагувало різко і негативно. Уляна Супрун, виконувач обов'язків міністра, гостро відповіла Тодурову в соцмережі, а офіційна відповідь була така. З боку МОЗ робиться все можливе, аби забезпечити безперебійну роботу високоспеціалізованих закладів з надання кардіохірургічної допомоги. І перш за все, щоб пацієнти отримували медичні вироби, зокрема стенти, у державних установах, до яких належить і Інститут серця МОЗ України, безкоштовно. Після перепалки на Бориса Тодурова полилися звинувачення. Мовляв, директор обурюється, бо раніше його інститут закуповував ліки за завищеними цінами. Наприклад, препарат ціфлопектан, який коштує по 68 гривень, брали майже удвічі дорожче, аж по 108. Якщо Борщаговський завод об'явив про те, що у них там ціна 60 гривень за флакон, так чому ж на сайті МОЗ ця ціна висить 102 гривні? Откуда взялась цена на сайте МОЗ в два раза выше, чем продает Борщаговский завод? Это что, вопрос ко мне? Это же на сайте МОЗ. МОЗ контролирует ценообразование. Як на державні гроші купити ліки дорожче за ринкову ціну? Схеми описують експерти. На сайті МОЗ є максимальна дозволена ціна препарату. В даному випадку це 92 гривні 20 копійок. Але хитруни примудряються обходити закон. Оптова купівля дозволяє навіть на максимальну вартість зробити 10% націнки та додати 7% ПДВ. Це фактично такий корупційний механізм, який був введений для того, щоб з самого початку завищувати ціни і дозволяти дистриб'юторам і взагалі посередникам, які торгують ліками, максимально їх завищувати. Суперечка між хірургами і міністерством триває, а лікувальних матеріалів немає. Не лише в Інституті серця, а й по всій Україні. Коштують вони шалених грошей. Приблизна ціна одного кардіостимулятора від 25 тисяч гривень. Тож дозволити собі життя можуть не всі українці. 15 ушли сегодня из клиники без всякой надежды на спасение. Вот в чем проблема.